Нідерландсько-британська компанія Shell відклала початок розвідувальних робіт на Юзівській площі. Її територія припадає на Харківську область та нині нестабільну Донецьку. У компанії так і пояснили, не можуть працювати там через форс-мажорну ситуацію на родовищі. Про зупинку довгоочікуваного проекту на Донбасі ми говоримо сьогодні із Валерієм Боровиком, головою правління Альянсу «Нова енергія України». Вітаю вас, пане Валерію. Вітаю. Чи можна говорити, що те, що зараз відбувається на Донбасі, має не лише політичний контекст, а й економічний, зважаючи не лише на вугільну промисловість, а те, що можна дестабілізувати і розвідку сланцевого газу? Ну, це один із пазлів. Звісно, що це не найголовніший пазл, чому якраз на цій ділянці йдуться такі бойові дії. Мені здається, що там, де сильніші були проросійські елементи, там, де у них були сильніші, скажімо так, зв'язки і можливості, там вони і почали. Але, звісно, що про це теж думали. І це один із пазлів того, чому в тому регіоні якраз така активність і такі бойові дії. Що стосується, наприклад, розвитку подальшої ситуації, то, скоріш за все, таке призупинення буде до тих пір, поки там не буде стабілізація, поки дійсно не закінчаться форс-мажорні обставини, тому що в тій ситуації забезпечити безпеку персоналу, техніки і самих робіт, які будуть виконуватися, досить важко. І тому це зрозуміле, логічне і рішення від компанії, яка відповідальна в своїх діях. Юзівська площа припадає також і на Харківську область, вона стабільна, чи можна там проводити роботи? Ви знаєте, це системний підхід, і це вже компанія визначає, де їй починати роботи, чи на одній ділянці, чи на іншій ділянці, і це компанія буде визначати. Звісно, навіть, що якщо можна, то все рівно потенційно, поки конфлікт не залагоджений, то компанія завжди буде думати, ми почнемо, а далі він перекинеться на ці ділянки. Тому компанія буде приймати рішення, виходячи із своїх, скажімо так, думок, із своїх даних, які в них є, і з тієї інформації, яка буде надходити в розвитку подій в зоні антитерористичної операції. Наскільки взагалі для України важлива розвідка сланцевого газу? Ну, це дуже важливо, тому що це велика складова енергетичної безпеки країни, і за оцінками спеціалістів від 1,2 трильйонів до 7 трильйонів кубометрів природного газу є в надрах України на різних ділянках. І тому це досить великий такий чинник енергетичної безпеки. Це порівняно, якщо це біля 7 трильйонів, то це порівняно з запасами в Сполучених Штатах найбільшому на сьогоднішній день видобувнику сланцевого газу і фактично батькові чи матері, скажімо так, сланцевої революції. Тому фактично це досить важливо, тому що ми ще й залежимо від енергоносіїв. У нас, можливо, недостача енергоносіїв, тому що ми в конфлікті знаходимося з Росією в цьому опалювальному сезоні. І якщо це не закінчиться, то, можливо, і наступному році. Тобто і нам обов'язково потрібно виходити на ті позиції, щоб ми могли забезпечити себе самостійно або хоча б диверсифікувати від різних джерел постачання енергоносіїв в країну. Тому це досить важливо, і ще раз повторюю, це така дуже велика складова енергетичної безпеки держави. А наскільки це рентабельно видобувати сланцевий газ, і чи не дешевше купувати газ у Європі? Я не кажу про Росію. Ви знаєте, видобуває ж не країна. Країна дає можливість, так. Країна дає преференції для видобутку, а видобувають компанії. Якщо вони рахують, що це рентабельно, якщо вони готові вкладати сотні мільйонів доларів до того, як будуть перші результати, то, мабуть, що вони розуміють, що вони відіб'ють ці сотні мільйонів і зароблять великі прибутки. А при цьому Україна отримає диверсифікаційну поставку енергоносіїв з
зсередини країни. При цьому вона отримує технології, при цьому вона отримує дані про розвідок цих участків. Буде компанія чи не буде працювати далі, але ці дані будуть передані в геологічні служби України. При цьому Україна отримує стандарти роботи в таких проєктах. Тобто це позитивний аспект. Я думаю, що в цьому напрямку потрібно рухатись. А чи є якісь негативні аспекти, контраргументи видобутку сланцевого газу і розвідки, окрім негативного впливу на довкілля? Це головний контраргумент. Тобто екологи і псевдоекологи бояться, що будуть недотримані стандарти там в співвідношенні, там, наприклад, тих хімічних елементів, які використовуються для гідророзриву, що вони попадуть в питну воду і не тільки в питну воду, що будуть заражені території, що будуть якісь техногенні катастрофи і так далі. Ви знаєте, вже, мабуть, що півстоліття займаються сланцеве видобування Сполучені Штати, зараз в лідери по видобуванню, по гідророзривам, по видобуванню із сланцевих порід і споріди щільних піщаників в Європі виходить Великобританія. І ви розумієте, що там стандарти дуже високі. І дай Боже, щоб все відбувалося так, як зараз відбувається. Звісно, що це технологічні процеси і можуть бути проблеми в різних аспектах, але якщо дотримуватися технологічних норм, екологічних норм, які прописані в стандартах цих компаній, то, в принципі, це нормальний безпечний видобуток. І з якоюсь вірогідністю можливих речей, які бувають скрізь, і завод може стояти, і може там вежа впасти і так далі. Але ми говоримо про те, що при дотриманні цих стандартів все буде нормально. І ми маємо надію в цьому. Що стосується інших аспектів, ви знаєте, це саме головне, тому що компанії йдуть на те, щоб розвинути інфраструктуру регіону, логістичні маршрути, щоб підвищити якість води, в них програми є, підвищити інформованість населення, посприяти там відбудові якихось об'єктів і так далі. Тобто компанії витрачають частину своїх статків, своїх прибутків на те, щоб підняти, скажімо так, економічний розвиток регіону, де вони будуть працювати. І це логічно, зрозуміло, і тому я думаю, що потрібно зараз якомога більше сприяти в цих проєктах, при цьому досить жорстко контролювати виконання всіх стандартів, яких вони дотримуються в інших країнах, в тому числі в Сполучених Штатах, Великобританії, в Польщі і так далі. Shell має кілька проєктів і в Росії, також Сибіру, на Сахаліні. Якщо доведеться обирати між партнерами Україною і Росією в умовах міжнародної ізоляції Росії на тлі міжнародних санкцій, кого Shell радше обере? Я не думаю, що буде стояти так питання. Тим більше, що, ви розумієте, компанія нідерландсько-британська. Що сталося так з сотнями нідерландців? І я думаю, що уряд Нідерландів розуміє, хто збив літак малайзійський. І з думкою в Європі по діям Росії. Те ж саме стосується Великобританії. Але я б, скажімо так, на другий план відвинув би політичні такі аспекти. Я б говорив би про економічну доцільність. І, звісно, що компанія буде дивитись на те, де їй економічно привабливо. Скоріш за все, ні від того проєкту відмовлятись не буде, тільки зважаючи на політичну ситуацію, на санкції. Тому що санкції можуть просто заборонити роботу в енергетичному секторі в Росії. Ми будемо бачити розвиток подій, але я думаю, що ми стоїмо на порозі досить серйозних речей і до миру ще далеко. Для кого призупинка робіт на Юзівській площі більш відчутніша? Для України чи для партнерів з Shell? І для тих, і для тих. Тому що проєкт взаємовигідний. І Україна
хоче диверсифікувати поставки енергоносіїв. За нашими підрахунками, від 70 до 100 мільйонів кубометрів на добу будуть проблеми з постачанням природного газу в Україну в цьому сезоні. Що стосується опалювального сезоні, значить, що стосується майбутнього, то звісно, що любе призупинення – це заморожування інвестицій, це значить додаткові витрати на призупинення, щоб воно заморозилось в цьому стані. Це значить інший бізнес-план, перерахування і так далі, і так далі. Тобто, я б не сказав би, для когось це більше чи менша втрата. Нам потрібно якомога швидше досягнути стабільності в країні, відновити порядок, відновити контроль над всією територією. І ми не будемо тоді такі питання обговорювати. Я вам дякую за цікаву розмову. Про зупинку розвідувальних робіт компанії «Shell» на Юзівській площі ми говорили сьогодні з Валерієм Боровиком, головою правління Альянсу «Нова енергія України». Залишайтеся з першим діловим. До зустрічі.